Обирати найкраще – головна ознака успішної сучасної людини. Всеукраїнський конкурс «Рейтинг бренд року» – лідер у цій справі. Заснований 16 років тому, він став невід'ємною частиною нової ери брендингу та ринку. Для того, щоб конкурс «Бренд года України» став серйозним мероприятием, главное, что мы сделали, мы его возвели до уровня мирового явления. А именно для этого мы изготовили печать «Бренд года Украины», вот она сзади меня находится, которая занесена в Книгу рекордов Гиннесса, как самая большая в мире печать. Она имеет размеры 1 метр в диаметре, 1,30 м высоты и 102 килограмма веса. И это означает, что все, кто к ней прикасается прямо, реально или виртуально, они прикасаются к тому, что становятся брендами всемирного уровня. Призначення конкурсу – показати найкращих, адже компанії-лідерів обирали споживачі. Мета – виділити бренд серед товарів конкурентів і посприяти подальшому процвітанню компаній завдяки нагородженню. На моє глибоке переконання, такі конкурси дійсно важливі, тому що під час таких конкурсів саме ті компанії, які досягли найвизначніших якихось досягнень, відзначаються на цих конкурсах. І це є засвідченням їхнього успіху, і це є стимулом для їхнього подальшого розвитку і якогось покращення їхньої роботи в майбутньому. Компанії-лідери були виявлені у 10 категоріях. Деякі з них не лише отримали бажану нагороду, а й номінацію, таку як «Бездоганна репутація». Победа в этом конкурсе – это признание, безусловно, наших заслуг. Это признание того, что наша компания задает тон и движение на рынке Украины. Эту победу мы воспринимаем как дополнительную мотивацию для еще большего развития. Я уверена в том, что мы сможем гордо носить звание «Бренд года» и оправдать этот кредит доверия. Бути брендом року непросто, адже необхідно вгадати потреби людей, створювати якісні продукти і, звичайно, дарувати бажання споживачам користуватися послугами та товарами компаній. Ми є експертом в області управління і допомагаємо владельцям малого і середнього бізнесу повністю відійти від оперативного управління і передати його команді топів, команді професіоналів. Ми внедряємо це в компаніях наших клієнтів, ми це використовуємо самі, тому ми постійно шліфуємо і усовершенствуємо нашу технологію, которая на сегодняшний день уже получила не одно подтверждение всеукраинского конкурса. Безусловно, когда ты что-то делаешь, очень важно для вдохновения и понимать, что люди это оценят, и каждый вклад в качество, и в бренд, и в эмоциональную наполненность, и вклад души в то, что ты делаешь, и свою любовь это оценят, это кому-то нужно, и, конечно, это большой стимул, что ты не затеряешься на полках, а вот получишь такую возможность получить этот кредит доверия от клиентов, которые увидят маленький значок «Бренд года». Мы очень сильно старались. Мы очень сильно благодарны организаторам данного мероприятия и всей нашей команде. На урочистій церемонії нагородження для брендованих лідерів виступали Олексій Гладушевський, Олександр Сивак, Артур Босу і гурт «Ла Феста». Ведучим церемонії був Григорій Решетник, адже кожен представник бізнесу зі своїм відомим іменем також бренд. Любое участие в любом конкурсе, оно всегда тебе стимулирует. Даже если ты там брендовый бренд, извините за тавтологию, все равно тебе нужно участие где-то для того, чтобы увидеть конкуренцию, а может что-то лучше, может что-то хуже, утвердиться. Но вот этот стимул для развития, он должен быть. Бути брендом року – це привілей як для компанії, так і для споживача. А проста позначка допомагає зрозуміти і обрати найкраще. Я думаю, що такі конкурси повинні бути, так як для мене це визов якийсь. Я буду старатися ще більше. Безусловно, ми плануємо розширятися, увеличуватися, рости не тільки качественно, але й количественно. І, безусловно, ми надіємося на любов наших клієнтів. Ведь іменно вона нам подарила награду. Я думаю, що найголовніше наше преимущество – это то, что ориентация на клиента. Потому что мы приносим решение задач наших партнеров, наших клиентов, которые обращаются к нам. И как только у нас фокус переходит с себя на те задачи, которые необходимо решить у наших партнеров и клиентов, в этот момент все происходит легко и просто. В этот момент происходят какие-то открытия, нестандартные решения. И говорить о том, что мы делаем довольными наших клиентов, нет. Иногда это проходит через терпение, через споры, в конце концов. Но мы доказываем свой профессионализм результатами.
Що може бути вище за компанію та за її послуги та товари? Звичайно, людина. Тож інтригою вечора стало вручення нагороди в номінації «Бренд-персона року». Я можу сказати абсолютно іскренне, що це совершенно неожиданная для мене награда. І коли я узнала о том, що я представлена к этой награде, честно говоря, у меня даже такой первые минуты я не знала, как реагировать. В моем представлении, наверное, бренд – это человек очень публичный, часто посещающий светские мероприятия. Я полная противоположность. Я предпочитаю кабинет, съемочные площадки, обучение постоянное, общение со своими детьми. И я как раз вот больше выражаюсь посредством всего того, что мы создаем. Создает команда Max TV. Дехто став брендом року вперше. Для когось перемога була черговим здобутком. Але, безумовно, українські компанії розвиваються, отримують відзнаки міжнародного рівня і, найголовніше, відчувають потреби споживачів і роблять це якнайкраще.